Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися. Ну і надходять певні підсумки уже попередні того, що летіло цього ранку і цієї ночі по Україні. Отож, це були і ракети Х-101 повітряного запису, аеробалістичні ракети «Кінжал», крилаті ракети Х-59-69, калібри, крилаті надзвукові ракети Х-22, балістичні ракети «Іскандер-М», а можливо їхній північно-корейський аналог, КН-23 чи 24, балістичні зенітні ракети С-300, С-400, ну і безпілотники та гербери. От таким асортиментом, що називається, порадували отак в лапках нас сьогодні вночі і зранку росіяни. Ну і зараз будемо говорити з директором Інституту світової політики Євгеном Магдою. Пане Євгене, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Давайте почнемо з того, що відбувалося сьогодні вночі і вранці. Чутки про якісь таємні переговори щодо утримання від обстрілів енергетики. Да, давно не бачили ми таких масованих, уже понад сотню нарахували об'єктів повітряного нападу. Чи можемо ми вважати, що сама інформація про ці переговори або була передчасною, або ну не дуже відповідала дійсності? Чи, можливо, варто припускати, що Путін в якийсь момент вирішив, що все, навіть якщо домовлялися, тепер мені не цікаво, от зараз буде велика повітряна атака. Що ви про це думаєте? Наскільки мені відомо, подібні переговори були. Але при цьому треба розуміти, що це ж не означає, що якщо ведуться ці переговори, то сторони відмовляються від якихось агресивних дій. На жаль для нас. Тому що ну, те, що відбувалося сьогодні зранку, це дійсно наймасштабніша атака, я не знаю, за кілька за останні місяці так точно. Так. І тому те, з чим Україна зараз стикається, це дійсно серйозна проблема. Це свідчення того, що Росія, ну, вона не те, що йде ва-банк. Вона намагається притиснути Україну, загнати Україну в глухий кут. Це зрозуміло. Вони, очевидно, з одного боку розповідають про те, що прийде Дональд Трамп і все у них буде добре в переговорах з ним, бо у них там є одне, друге, третє, четверте, п'яте, десяте, але цього недостатньо насправді. Тому що я думаю, що Трамп не є проросійським президентом і не буде проросійським президентом. Він буде насамперед тим, хто буде відстоювати американський інтерес. І наше сьогоднішнє завдання, буквально сьогоднішнє, я думаю, що влаштувати для того самого Ілона Маска, який дозволив собі там жартувати над Володимиром Зеленським, влаштувати твіттер-шторм для того, щоб той побачив наслідки ракетної атаки. І він побачив те, що попри наслідки ракетної атаки Україна продовжує боротися. Це вони нас так завчасно вітають з ювілеєм, я думаю, бо післязавтра буде вже 1000 днів від початку широкомасштабного вторгнення. Для того, щоб ми розуміли масштаб цієї події, нагадаю, що у Росії були цілком реальні і, на їхню думку, плани захопити Київ за 3 дні. Ну, не 3 дні. Вже післязавтра 1000 днів, як триває широкомасштабне вторгнення. Ну так, і власне тепер що робити з росіянами? От власне не буквально днями Олаф Шольц, канцлер Німеччини, провів телефонну розмову з Путіним, і про це вже висловилися різні, в тому числі німецькі політики. Ну, наприклад, представник ХДС ХСС Юрген Хард вважає, що Путін сприйняв дзвінок Шольца скоріше як ознаку слабкості, аніж сили. Ну і Борис Джонсон, колишній
прем'єр Великої Британії, сказав, що ми тепер ризикуємо взагалі повернутися до нормандського формату, а цей дзвінок створює ризик повернення до недієвих переговорів, а єдиний шлях до завершення війни – це зміцнення України. Дуже обережне зміцнення України з боку Німеччини. От сьогоднішній ранок він може в чомусь повпливати на адміністрацію поки що чинну Олафа Шольца? Ви знаєте, було б добре, якби це сталося. Але в мене є таке що в Сполучених Штатах прагнення не ескалувати, не напружувати, воно для демократів вже щось на кшталт, на генетичному рівні за ці роки, на жаль. Це не означає, що вони нам не допомагають. Американська допомога, і на цьому я хочу наголосити, вона набагато більша, ніж ми навіть могли очікувати на момент 24 лютого 2022 року. Це правда. Але з іншого боку, ми також маємо розуміти, що це на сьогоднішній момент далеко не те, що нам потрібно в повному обсязі. Тобто нам допомагають для того, щоб ми не програли. Але допомоги для того, щоб ми виграли, поки що немає. І я не вірю, на жаль, в те, що можливо, що за 2 місяці відбудуться якісь кардинальні зміни. Ну, для цього треба створити настільки механізм впливу величезний, що така, що ми маємо просто, знаєте, все змінити. А тут ще й час працює проти нас. Тому що світ заходить в різдвяні канікули. В усьому іншому світі такої ж війни немає, правда? В тій самій Європі поряд з нами. Ну, от сьогодні Польща піднімала літаки, перевела в боєготовність засоби протиповітряної оборони. Там я так розумію, що можливо і інші, очевидно, за нормами, якщо сьогодні повітряна тривога була в Закарпатті, то це і по ідеї і Угорщини, і Словаччини, і Румунії. Але наскільки, розумієте, що наскільки країни готові до цього. Плюс, по Німеччині. По Німеччині теж має все бути зрозуміло, тому що там 23 лютого будуть дочасні вибори до Бундестагу. І зараз ми звідти будемо бачити і чути надзвичайно великий потік різноманітних заяв. І Шольца будуть шмагати всі, хто тільки не буде лінуватися, тому що не тому, що він там поганий для них канцлер, а тому, що ними буде керуватися логіка політичної боротьби. Так, у нас щось уривається. Звук, пане Євгене, чи чутно мене зараз? Так, чую вас дуже добре. Так, все, відновилося. Просто ми розуміємо, що і ситуація з енергетикою, і ситуація взагалі безпекова така собі трохи не ідеальна, називаємо це так. І, відповідно, в якийсь момент просто на пару секунд уривався звук. Давайте тепер про переговорну політику, яку може проводити Дональд Трамп. Про Ілона Маска ми вже згадали, але є історія про Бориса Епштейна. Це адвокат, принаймні про нього пише видання «Нью-Йорк Таймс», і він якраз хоче отримати посаду спецпосланця по Україні для проведення переговорів щодо завершення війни. Він цікаво навіть сказав, що у нього є чи то знайомі, чи то ще хтось там по обидва боки лінії фронту. І про самого пана Епштейна відомо, що він до 11 років жив у Москві, далі переїхав до Сполучених Штатів Америки, і там зробив кар'єру, власне, правника, має юридичну практику у Нью-Йорку, але чи така персона потрібна в якості спецпредставника? І що ви думаєте про оцих нових амбітних, про нові амбітні обличчя, які зараз отримують аванси в майбутній адміністрації Трампа? Давайте спочатку про пана Епштейна. Очевидно, що таке прагнення, я так розумію, достатньо успішного юриста все-таки зайнятися проблемою врегулювання
російсько-українських відносин свідчить про те, що ці відносини є помітними, і російсько-українська війна носить глобальний характер. Ну, це очевидно. Ну, так. Черга з миротворців, вона стоїть, можна сказати, з перших тижнів війни, широкомасштабного вторгнення саме. І ми в цьому контексті маємо пригадати, я думаю, що війна російсько-українська триває щонайменше з 2014 року, в зрозумілій нам фазі, агресивній фазі Росії. І я б сказав, що Курт Волкер, який був спецпредставником Сполучених Штатів в цьому сенсі, він, ну, як на мене, поставив достатньо високу планку, тобто того, як може і має працювати американський дипломат. Але він фаховий дипломат, ну, я б сказав, з певним розвідувальним бекграундом, але чи достатньо самої лише юридичної практики і самого лише знайомства десь по різні боки російсько-українського кордону для того, щоб щось вирішувати? Тобто, пане Пштейн, я так розумію, стверджує, що він може зайти в кабінет до Путіна? Якщо він цього не може, то його роль, ну, мені здається, якщо він не може зайти в кабінет до Путіна, до Лаврова, до Патрушева, його роль і його самооцінка, мені видається, перебільшена. Якщо ми говоримо в цілому про адміністрацію Трампа, то там, ну, очевидно, вона формується з, в принципі, фактором особистої відданості дуже сильним. Але я так усвідомлюю, що після того, як західні медіа, у них мине перший шок з приводу того, кого Дональд Трамп пропонує, він буде, ну, вони будуть багато про них шукати. За ті два місяці до інавгурації я не виключаю, що відбудуться зміни навіть висування кандидатів. Ну, тому що за деякими є такий шлейф, що їм, ну, я думаю, буде доволі складно пройти через Сенат, у всякому разі, утвердження Сенату. Навіть так. Добре, давайте тоді спробуємо розібратися, чого нам очікувати від поки що діючої адміністрації. Одна справа заяви про те, що до кінця роботи, да, до кінця своєї каденції, тобто до 20 січня, адміністрація Байдена надішле, ну, ледь не щотижня буде надсилати Україні допомогу. Окей, скажімо так, була б розмова Джозефа Байдена з Сі Цзіньпіном, де він, ну, засудив підтримку Китаєм Російської Федерації у війні проти України. До 20 січня чи можна чогось іншого очікувати від адміністрації Джозефа Байдена? Ми побачимо це протягом найближчого місяця, чесно кажу. Ну, я не випадково згадав про різдвяні канікули, і ми маємо для себе твердо розуміти, що з одного боку російсько-українська війна викликає достатньо багато симпатій до України, це правда. А з іншого боку, ну, сказати, що от всі там прям як зайчики готуються Україну всіляко сприймати і бути тільки з нею, і навіки разом, і все робити для України, і ходити капіталістським пагорбом під синьо-жовтим прапором, ну, я думаю, що це, на жаль, буде перебільшено. Це теж треба усвідомити. Тому, якщо ми не побачимо буквально реагування офіційного Вашингтону на цю атаку в цій ситуації, ну, от яка склалася сьогодні, то розраховувати на диво буде дедалі важче. Це, на жаль, логіка тих подій, з якими ми на сьогоднішній момент стикаємо. Ну і, власне, є вже реакція від міністра закордонних справ України, пана Андрія Сібіги. Він якраз про сьогоднішній ранок написав наступне. Росія здійснила одну з наймасштабніших повітряних атак. Безпілотники, ракети по мирних містах, мирним жителям, які сплять по критичній інфраструктурі. Це справжня відповідь військового злочинця Путіна усім, хто останнім часом телефонував і відвідував його. Нам потрібен мир через силу, а не через умиротворення. От, власне, умиротворення чи сила, і чи можемо ми розраховувати на те, щоб від Заходу у цієї сили стало більше, ніж умиротворення? Як ви про це думаєте?
Я думаю, що тези пана Сибігі безумовно правильні в цій ситуації. Було б дивно, якби міністр закордонних справ України заявляв іншу позицію. Але так само ми маємо усвідомлювати, що одна справа позиція офіційного Києва, а інша справа позиція НАТО чи навіть Європейського Союзу. Я поки, на жаль, не очікую ні від НАТО, ні від Європейського Союзу чогось такого, що могло б якось вплинути на цю ситуацію кардинально. Ну, згадайте події кінця вересня цього року, коли тільки планували обговорити момент передачі Україні дозволів на те, щоб бити по цілях далекобійними західними ракетами на цілях на території власне Росії. Як вийшов Путін, анонсував зміни до доктрини ядерного стримування, які, до речі, якщо мені пам'ять не зраджує, указ так і не було опубліковано. Тобто він їх, вибачте за неекспертний вислів, взяв на понт. І взяв на понт Захід. І американців, британців, французів, меншою, можливо, мірою німців. І в мене виникає питання, а що є більш в цьому сенсі чесним? Передавати ракети і не давати дозвіл? Чи поступати, як чинить Німеччина, коли Шольц говорить, ні, я не дам, не передам Таурусу, тому що я розумію, що ними, ну як він говорить, можуть бити по Москві. Я маю сумніви, що ними можна бити по Москві, але в будь-якому випадку. Тобто маємо розуміти, що Захід бачить червоні лінії набагато більш яскравими, ніж вони є насправді. І тому він на них реагує, як на червоний сигнал світлофора. А це дуже неправильно. Ну так, і тепер ще про одну історію. Фактор Китаю. Я так думаю, що зараз у Китаї теж думають, а що буде робити нова адміністрація Дональда Трампа. І от учорашня зустріч, сьогоднішня нічна, я там в годинах не розбирався, який час в цей момент був у Києві, зустріч Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіна. Фраза Джозефа Байдена про те, що він засуджує підтримку Китаєм російської агресії. Там окремо ще йшлося про Тайвань. Ці фрази на китайського лідера можуть вплинути? І чи взагалі щось може вплинути на те, як Китай підтримує Російську Федерацію? Бо вже є історії навіть від Жозепа Бореля про те, що, можливо, Євросоюз змушений буде запровадити санкції проти Китаю за постачання зброї до Російської Федерації. Що нам про це думати, про китайський фактор? Нам, по-перше, треба готуватися до того, що ми маємо думати вже більше не про заяви Жозепа Бореля, при всій повазі до цього дипломата іспанського і трансформації його поглядів особисто, яку він пережив протягом цього часу. А думати про таку людину, як Кая Кала, яка з 1 грудня стане верховною президенцією Європейського Союзу з питань зовнішньої політики та політики безпеки. І її участь в анонсованій Радославом Сікорським зустрічі Веймарського трикутника, до речі, разом із Андрієм Сибігою, це може бути той момент, який, ну, я не скажу момент істини, але певних, ну, я б сказав, кардинальних змін, які повинні відбуватися в європейській політиці. Що стосується Китаю, ну, там зустрічі Байден-Сі на полях саміту в Перу, я не очікую від неї якихось серйозних проривів. Ну, по-перше, це не той формат, щоб були серйозні прориви. А по-друге, для Китаю Джо Байден – це кульгава качка. Ви думаєте, вони забули, як під час інавгураційної промови Байден назвав саме Китай головним опонентом Сполучених Штатів? А я думаю, що не забули. Ну, для Китаю це могло звучати як певна похвала, навіть як певне визнання, що оцілий президент Сполучених Штатів визнає найголовнішим конкурентом чи загрозою саме Китайську Народну Республіку. Це і для пропаганди внутрішньої нормально зайшло, як ви думаєте? Давайте не забувати ще про ту річ, що у Китаю є власний мирний план, який він з Бразилією проговорює і з Бразилією активно опрацьовує. Раз. А по-друге, цей мирний план можуть, я думаю, достатньо швидко підтримати десятки
десятки африканських країн, які орієнтуються на Китай і на Росію. Ну, тобто це історія про країни так званого глобального півдня. Все-таки у нас не все нормально, на жаль, зі зв'язком. Пане Євгене, чи чуєте ви мене зараз? Бо щось уривалося і були якісь технічні сигнали. Ну, окей, тоді вже, на жаль, маємо закінчувати. Нагадаю аудиторії з нами на зв'язку був директор Інституту світової політики Євген Магда. Шановні, ну, в такий ранок зараз доводиться жити. Недільний ранок, але ранок цей неспокійний аж від 3-ї години ранку, по суті, 2-3-ї години ночі. Так, зараз будемо йти на паузу, але до того я маю вам повідомити дуже важливу інформацію. Отож, шановні, 1 200 000 гривень для армійської авіації. Разом із фондом «Повернись живим» слухачі і глядачі радіо НВ збирають на зв'язок для передових авіаційних навідників. Допомагаємо покращити координацію бойової роботи на передовій у межах проєкту «Формула зв'язку». Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на ютубі радіо НВ. Тепер точно пауза, новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.